З десяток мешканців будинків, прилеглих до будмайданчика, з плакатами та томами документів вимагають заборонити будівництво біля їх домівок. Що в наших будинках від будівництва 10-поверхівки і на Довженка 9-поверхівки створились тріщини із розходженням зовні будинку з 1-го по 5-й поверх з розходженням до 5 міліметрів. Люди вважають, що висотки, які вже побудовані в їх районі, разом із важкою технікою, яка їздить по вулиці 1 травня, значно впливають на стан їх домівок. Ми буквально два роки назад ми зробили ремонт, я живу на 2-му поверсі. Два роки назад ми зробили хороший ремонт, дорогостоящий. І зараз я дивлюся на потолки, ці всі пішли розхождення, тріщини, все почало відставати. Цього разу позов до суду подали мешканці цих будинків з вимогою скасувати договір оренди ділянки, адже вважають, що укладений він був із порушенням закону. Додаткова угода про поновлення дії договору оренди не відповідає жодним вимогам закону. Взагалі порушень є безліч. Додаткова угода була підписана Семенець, яка тимчасово виконувала обов'язки міського голови Дебоя. Звичайно, це порушення. По-перше, сесія не уповноважувала Семенець на підписання такого договору. По-друге, навіть по формі договору, я маю на увазі додаткову угоду, то основний договір оренди, він укладений нотаріально. Дана ж угода укладена в простій письмовій формі. Розглянути питання по суті суд поки що не може, адже вдруге переносить засідання. Цього разу через те, що міська рада не надала документи стосовно меж прибудинкових територій прилеглих будинків. У чому проблема, ми запитали у депутата міської ради. З певних причин суб'єктивних, які пов'язані, судячи з усього, завантаженістю чи тою реорганізацією, яка відбувається, міська рада не змогла дати мені належні документи. Я, чесно кажучи, не чекала такої ситуації. Чим воно викликане, буду виясняти. Люди сподіваються, що суд прийме справедливе рішення і у їх двір прийде спокій.